За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, у найближчий епідеміологічний сезон жителям Тернопільщини слід очікувати 4 штами грипу. Це 2А, це є Канзас і Брізбен, і 2Б – Колорадо і Фукет. В принципі, всі ці віруси, вони вже знайомі для українців, і вони вже з ними зустрічалися. Відповідно, єдине, за що все ж таки переживаємо, що можливі ускладнення після реєстрації вірусів грипу А. Серед ускладнень – енцефаліти, пневмонії, різноманітні запальні захворювання. Аби уникнути таких наслідків, треба вакцинуватися, рекомендують фахівці. Необхідна вакцина, стверджує Марія Павельєва, в аптеках вже є. Це 2 вакцини – Juicy Flu і Vaxigrip. Тому бажаючи провести щеплення, відповідно, можуть звертатися для того, щоб придбати вакцину, враховуючи те, що вакцинація проти грипу, вона не є обов'язкова і входить в календар профілактичних щеплень, як рекомендовано. Наразі загальна кількість хворих на грип по області становить на 34% менше від епідеміологічного порогу. Активність грипу знаходиться на неепідемічному рівні. Тобто це в нас знаходиться як і в нас, в нашій області, так і в цілому в Україні. Відповідно, летальних випадків не реєструється і циркуляція вірусів також не зареєстрована ще в цілому в Україні. До слова, серед зареєстрованих хворих за минулий тиждень понад 70% – діти.